Посей день Посейдон, посідає свій трон, у правиці тримає три зуба. В голові Одіссеї реліктових крон причаялась із ваба, із губа. За кущами заліг, як не фам, то Амур, а мужчини високі й мужні. І виходить із піни антична гламур, виливаючи море із мушлі. Понад хмари стоїть величавий Парнас, на Олімпі літує Юнона, і Пегас, як фугас, пролетів і погас, зачепивши крилом Посейдона. Просто хочеться море, ні Скіл, ні Харибд, і богиню Іспін не всуту, поки танкер якийсь не наскочить на риф, не розілля, муари, мазуту.